Буонасера, адесо токка Аяна. Токка Аяна, я зараз напишу. Токка Аяна. Яна. Токкаре, дієслово, це чіпати, щось чіпати руками або ще якось. Токка Яна, це означає італійською «тепер черга прийшла Яни». Токка Аяна, так, робити домашнє завдання, так? Послухаємо Яну і трошки відкоригуємо. Домашнє завдання. È uno studente, lo studente è bravo. È uno studente, lo studente è bravo. Це є студент, студент молодець. Sono studenti, gli studenti sono bravi. Sono studenti, це є студенти, gli studenti sono bravi. Студенти молодці. È un anello, l'anello è bello. È un anello, це є каблучка. L'anello è bello, каблучка дуже гарна. Sono anelli, l'anelli è bello. Ага, sono anelli, отут я показую, отут. Gli anelli sono belli. L'anello è bello. Gli anelli sono belli. È una gonna, la gonna è troppo. Troppo Sono corta. Ну, трошки недорого. La gonna è troppo corta. Це юбка, це спідниця. Спідниця занадто коротка. La gonna è troppo corta. Le gonne sono troppo corte. Так, sono le gonne, це спідниці. Le gonne sono troppo corte. Molto bene, brava. È un armadio, l'armadio è pieno di roba. Pieno di Sono roba. armadio, gli armadio sono pieni di roba. Pieni di roba. Sono gli armadi. Sono gli armadi. L'armadio змінюється na gli armadi. В нас було lo armadio, да? Lo armadio, скорочено l'armadio, і стало lo змінилося на gli, sono gli armadi, gli armadi, armadi sono pieni di roba, вони повні якогось там якихось речей. Sono gli armadi sono pieni di roba. È una classe, la classe è vuota. Sono classi, le classi sono vuoti. Le classi, це la classe, жіночий рід, навіть хоча закінчується на e, la classe, буде множині le classi. Le classi sono vuote. Vuote, тому що la classe vuota, жіночий рід весь на A, і тільки деякі слова, такі як la classe, la chiave, закінчуються на E. La classe vuota, le classi vuote. Тому le classi sono vuote. Класи порожні. È una scrittore, lo scrittore è troppo intelligente. Так, тільки уважніше uno scrittore. Там Анечка сказала трошки так uno scrittore, да, то таке буває, що відгукує трошки а, так? Треба уважніше uno. Якщо звернете увагу, то італійці вони губки аж, ну, губи складають таким от о. Uno scrittore, тому що літера о одна із найважливіших літер в італійській мові. Uno scrittore. Тому звертайте ще увагу. Sono scrittore, gli scrittori sono troppo intelligenti. Gli scrittori, письменники, sono troppo intelligenti, є занадто розумними. È troppo stadio, lo stadio è pieno di gente. È uno stadio, да? Там трошки ти оговорилася, да? Troppo це занадто багато. È uno stadio, gli stadi sono pieni di gente, да? Чи що там було? Pieni di gente. Gli stadi sono pieni di gente. Gente, пам'ятаєте, це жіночий рід, la gente, народ. Sono stadi, gli stadi sono pieni di gente.
п'єні ді дженте. Ну, трошки оговорилася, да? Слідкуємо за собою і намагаємося чути себе дуже добре, як ми і слухаємо себе, коли розмовляємо українською мовою. Бо ми насправді чуємо те, що ми говоримо, і слухаємо, і потім, якщо ми щось не те сказали, то ми себе повертаємося і коригуємо, правильно ж? Тому намагайтеся і нову мову, коли вивчаєте, теж намагатися себе слухати одночасно з вимовою. То інколи треба для того говорити повільніше, але намагаємося чути те, що ми кажемо, от слухаємо себе. È una capello. Uno capello. E di moda. Il capello. Sono capelli. Uh-huh. I capelli sono di moda. Так, sono capelli, це капелюхи. I capelli sono di moda. È una bottiglia. La bottiglia è piena di qualcosa. Uh-huh. La bottiglia è piena di qualcosa. Бутилка, пляшка наповнена чимось. È piena di qualcosa. Sono bottiglie, le bottiglie sono piene di qualcosa. Uh-huh. Молодець. Sono piene di qualcosa. Пам'ятаємо трошки не пом'якшувати d, щоб в нас взагалі така була бомбезна вимова. Dt не пом'якшуємо. Тобто кажемо студенти. Le bottiglie piene, le bottiglie, да? Le bottiglie, начебто там і трошки, так? Le bottiglie, але там просто ти має бути не м'яка. Le bottiglie sono piene di qualcosa, di qualcosa. Звертайте увагу, як дити вимовляють італійці, вони ніколи її не пом'якшують. Послухайте їх. Un bicchiere, li bicchiere. А чому «лі бікєрі»? Це просто «іль бікєре» змінюється на «і бікєрі». «Іль бікєре», «бікєре» змінюється на «і бікєрі». «І бікєрі», «і бікєрі», «іль бікєре», «і бікєрі». П'єно. Sono pieni. D'acqua minerale. Sono pieni d'acqua minerale. Sono pieni. Тому що i bicchieri sono pieni d'acqua minerale. Sono bicchieri, i bicchieri sono pieni d'acqua minerale. Умничка, дуже добре. Molto, molto bene. Brava, bravissima. Alla prossima. Ciao ciao. Ci vediamo domani a proposito alle 7. Ci vediamo domani. Побачимося завтра. Ci vediamo domani. Ci vediamo domani. Я ще додала a proposito. A proposito це означає до речі. A proposito. Ci vediamo domani a proposito alle 7. Alle 7. О 7 годині, да? La ora. Це одна година. Le ore. Це, ну, багато годин, так? В італійській мові години, бо одна ора, але sette ore. І тому використовується a плюс le sette ore. Але ore просто не пишеться, тому ми кажемо alle, як в нас зливається a з le. У нас стає alle sette. Тому ci vediamo alle sette. Ci vediamo alle sette. Тобто, alle sette ore, у всім годин, так? Alle sette. Але ми просто кажемо alle sette. Allora, ci vediamo domani alle sette. Ciao!